Значить, продовжується ремонт в двохкомнатній квартирі, де зроблена була електрика, перед цим демонтовано санузел. Значить, прийшлось нам тут допомогти заказчику з ремонтом. І зараз він вже на фінішному етапі, даний ремонт. Тобто цей санузел, який тут був, демонтовано. Стіни відшпакльовані. Обої поклеєні, потім положена плітка санузлова, поклеєні обої і вже хлопці зробили закладні під натяжний потолок. Спочатку вони зробили закладні під натяжний потолок, вмонтували туди карніз і тепер різними способами отакими. Отак це виглядає зараз. Уже через кілька днів має з'явитися натяжний потолочок. Тут буде їздити штора та жалюзі. І такий дизайн зала. Значить, в двохкомнатній квартирі. Кстати, матрас 1,60 на 20 см. Не такий вже він маленький. Як всі собі думають, що 1,60 м це мало. Доволі часто такий матрас ще приїхав. Знімав її раніше. Значить, 3D-проекту не було. Робили ми її по согласуванню з заказчиком. Саме основне, що він согласився обрати цей санвузел. Така получилася суперова ванна, яку ми перестраювали. Тут 1,70 м ванна. Уголочки в нас перекривають. Ванну можна заміняти в будь-який момент. Такий високий великий полотенчик з нормальними кранами, з величезною такою лейкою. Заказчик собі підібрав. Тут з'явиться згодом столешня, стиральна машина. Завтра приїжджає. Там умивальник і полочки. Така ванна. Значить, по спальні такий теплий тон. Тож, закладні спочатку були зроблені на потолок, потім поклеєні обої. Тут буде ліжко. Все-таки переігрались тут полоси. Буде 2 бра над кроватями. Там буде робоче місце, комп'ютер, нижні розетки, верхні розетки, доповнительні лампи і частина шкафа. Значить, шкаф буде за оцею нішою. Нішу отак товариш зробив рівнесенько. Сюди чотенько стане шкаф. Уголочки вже сьогодні поклеєні. Тут буде в коридорі здоров'яний шкаф. Ці ящики будуть шкафові. Тут він закінчиться шкаф. І буде якийсь пуфік для взування. Отак смотриться арка з уголками. І, значить, переходимо пол. Переход пола. Значить, в ванні один пол. Тут зовсім другий пол. Шов соблюдається. Він переходить на кухню. І з кухні одразу ж переходить на робочу поверхню. Отак. І тут треба було зробити частину, але прийняли рішення повністю заложити всю стіну, щоб нормально стали налічники. Нестандартно, але в принципі доцільно. У ванні потолок буде з підсвіткою, тому хлопці прийдуть через пару днів і зроблять тут не такий профіль, як в мене в руках, а зроблять немножко другий профіль для встроєної світодіодної ленти. Такий дизайн. Отак смотриться зараз вже арка. Вона вже прямокутна. З біленькими уголочками. Вона у нас тут біла. Батареї, подоконники, данки. Вже встановлювали. Там є гребенка. Отак виглядає сучасна гребенка. На теплий. Тобто насосик, 3 контура, терморегулятор, термоголовка, і тому подобне. Ребенка Хайзер. Класно. Класний пол. Саша молодець. Вибрали